вважаю своїм покликанням допомагати людям у медичній сфері. Юлії 18. Вона майбутній фармацевт. Каже, що пішла слідами своєї матері. Дівчина вже має диплом молодшого спеціаліста та велику мрію. Моя мрія – це зробити лікарські засоби доступними для всіх верст населення, якби, і щоб це було майже на безоплатній основі взагалі для кінцевого споживача. Ярослава теж навчається на фармацевта. Дівчина вважає, що ця професія популярна та потрібна для сьогодення. Хочу допомагати людям і пізнавати більше фармацію, можливо, відкривати нові препарати. День фармацевтичного працівника – свято унікальне. Україна – єдина у світі, що відзначає цей день. Полтавщина теж долучається до святкування. А це Ольга Хмельницька. У фармацевтичній галузі жінка 44 роки. Вона запевняє, держава не дарма приділяє увагу цьому дню. Є чим похизуватися. Цим днем, по суті, визнається праця провізора і фармацевта як такою, яка чогось варта в цьому житті. А вона дійсно варта, тому що вартує охорону здоров'я. По суті, фармацевтична галузь, її задача основна – це забезпечення ліками населення України. Фармацевтична галузь на Полтавщині досить розвинута. Показником успішності є підприємство «Лобнифарм», виробництво «Євразія», мережа постачальників та аптек, що доводять ліки до населення. Полтавщина чи не найрозвинутіша область в плані фармації, в плані аптек, в плані конкурентного середовища, нормального конкурентного середовища, коли аптечні мережі, аптеки між собою конкурують не лише цінами, а й наданням якісних послуг для людей. Нагадаємо, День фармацевта відзначають у третю суботу вересня.